Уряд Німеччини планує посилити карантинні обмеження перед Новим роком і просить німців максимально обачно відсвяткувати Різдво. Напередодні Україні зафіксували найбільшу кількість смертей від коронавірусу за увесь час пандемії. За добу померли 590 людей. Такою емоційною канцлерка Німеччини буває вкрай рідко. З трибуни парламенту Ангела Меркель буквально благала німців не забувати про небезпеку коронавірусу і дотримуватися карантинних обмежень. Це дуже тяжко. Я розумію, з якою любов'ю відкривали ядки, де продають глінтвейн або вафлі. І я усвідомлюю, що нікому не хочеться забирати це все на виніс і їхати додому. Мені дуже шкода, мені це болить. Але ціна, яку ми платимо, вкрай висока. Ангела Меркель хоче посилити локдаун одразу після різдвяних і напередодні новорічних свят. Уряд планує на кілька тижнів закрити усі магазини, окрім продуктових, ще більше обмежити соціальні контакти, а школи перевести на дистанційне навчання. І, звісно, подовжити заборону на роботу кафе, ресторанів та салонів краси. Кількість наших соціальних контактів ще надто велика. Ми їх обмежили, але цього недостатньо. Виняток Різдво – найголовніше свято для німців. У цей день уряд дозволив збиратися родичам і друзям компаніями до 10 осіб. Втім, при цьому політики просять людей бути вкрай обережними. Якщо у нас буде багато контактів напередодні Різдва, а потім виявиться, що це Різдво, яке ми відсвяткували разом з бабусями і дідусями, було останнім, це буде справді страшно. А міністр охорони здоров'я Німеччини закликав німців з власної волі відмовитися від поїздок країною і відкласти святкування Різдва з родичами, які мешкають у інших містах, до наступного року. Проти послаблення карантинних обмежень на Різдво і німецькі вірусологи. Вони вважають, що сімейні зустрічі можуть призвести до прискорення темпів поширення коронавірусу. І просять німців перед зустрічю з родичами, які мешкають окремо, кілька днів побути на самоізоляції. А ще краще перевіритися на коронавірус. У режимі повного чи часткового локдауну Німеччина найімовірніше житиме до весни. Поки в країні не вакцинують більшість населення, необхідно для досягнення колективного імунітету. Планується, що кампанія зі щеплення стартує у перші дні нового року. Тетяна Огонова, Геннадій Анікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».